Володимир Рудківський Бухтик з тихого затону. Частина перша. Чуда Сія. Електричка стрімко вилетіла за повороту і, стишуючи хід, плавно зупинилася біля перону. З переднього вагона вийшли дві жінки. Вони поставили на землю свої валізи і озирнулися. На пероні було безлюдно. Лише за вікнами в залі чекання маячило кілька пасажирів та біля дверей багажного відділення про щось розмовляли залізничники. Трохи далі, за станцією, починався сосновий ліс. Неширока піщана дорога розсікала його надвоє вела вона до дитячого лісового санаторію. Проте сповіщав напис на диктовій стрілці. Що була прибита до телеграфного стовпа. Жінки трохи постояли, потім взяли свої валізи і рушили по тій дорозі. Спочатку вони йшли мовчки, лише тоді, коли станція зникла за кущами, одна з них озвалася. Здається, ми з вами десь зустрічалися. Атож, згодилася інша жінка і привітно посміхнулася. Ми бачилися в лісовому санаторії. Ви тоді приїхали зі своїм сином. Коли не помиляюся, його звуть Сергійком. «Свідки ви це знаєте? здивувалася Сергійкова мати. Адже ми бачилися лічені хвилини? Ну, то й що? У мене пам'ять гарна. До того ж, Оля, моя донька, весь час згадує про нього у своїх листах. З тих листів я зрозуміла, що наші діти дружать між собою. Он воно як? Відказала на те Сергійкова мати і дістала з валізи парасольку, бо саме почав накрапати дрібний дощок. Що ж, я рада познайомитися з вами. Я теж. Оля писала, що Сергійко їй дуже допоміг. Іти розмовляти було куди приємніше, ніж іти і мовчати. Та й дорога тоді здається набагато коротшою. Цікаво, чим же це Сергійко допоміг вашій Олі. Запитала Сергійкова мати. – поки що не знаю. Оля обіцяла розповісти про все тоді, коли я приїду. тож, незабаром ми їх побачимо, згодилася Сергійкова мати. Ковамати, отоді і поговоримо про все. А завтра я, напевно, заберу Сергійка додому. Тієї ж миті, за кущами, що густо поросли обабіч дороги, почулося чиєсь глузливе пирхання. Проте мами так захопилися розмовою, що не звернули на те ніякої уваги. Аби ви знали, скільки я пережила через Олю, говорила Олена мати. Вона, знаєте, змалку була хворобливою. А після смерті батька. Ну, гаразд, коли не помиляюся, зараз буде галявина, а звідтіля до санаторію вже рукою подати. І справді, через кілька хвилин обидві жінки вийшли на галявину. Що густо поросла ожиною. Проте замість дитячого санаторію вони побачили залізничну станцію, від якої щойно відійшли. Матері розгублено переглянулися. Бути цього не може, сказала Олена мама. Ми ж з вами весь час ішли тільки вперед, так? Ми ж з вами нікуди не збочували, правильно? Але як бачите, перед нами станція. Відказала Сергійкова мати. мабуть, ми з вами так заговорилися, що й не помітили, як повернули назад. Але як це ми могли зробити? Вони знову рушили по дорозі, що вела до лісового санаторію. Тепер матері вже не розмовляли, а уважно дивилися собі під ноги. Та через деякий час вони знову опинилися перед будівлею залізничної станції. Нічого не розумію, розвела руками Сергійкова мати. Я ж тут стільки разів бувала. Вона зупинила залізничника, що поспішав у своїх справах, і запитала Ви не скажете, як нам дістатися до лісового санаторію? Ідіть прямо й прямо, відповів залізничник і показав на дорогу, по якій вони вже двічі пройшли. Все прямо і нікуди не звертайте. Даруйте, ми так і робимо. У сказала Олена мама. Та щоразу повертаємося назад, ніби нас навмисно хтось водить по колу. Може, тут почалися якісь ремонтні роботи, чи, може, з'явилася інша дорога? Залізничник підозріло поглянув на неї. Йому, певно, здалося, що над ним жартують. Немає тут ніяких ремонтних робіт, сухо відказав він. І дорога до санаторію лише одна ось ця. Залізничник ще раз вказав на неї і подався до перону. Тепер обидві матері йшли так обережно, ніби під їхніми ногами було заміноване поле. Боюся, що ми знову опинимося біля станції. Мати Олі чомусь перейшла на шепіт, але на цей раз вона помилялася. Залізничної станції і близько не було. Та від того матерям легше не стало, бо дорога раптом почала ділитися на дві вузенькі стежки, що до того ж вели в різні боки. От і вір після цього залізничникам, сказала вкрай засмучена Сергійкова мати. Хоча, зрештою, додала вона по паузі, вони тут ні при чому, то, мабуть, з нами щось коїться. Я теж так думаю, згодилася Олена мати. Але давайте візьмемо себе в руки і підемо далі. Підемо, згодилася Сергійкова мати, але якою стежкою? Олена мати замислилася, Потім показала на стежку, що вела праворуч. Гадаю, нам треба йти по ній, сказала вона. Помиляєтеся, м'яко заперечила Сергійкова мати. Я переконана, що нам треба йти оцією стежкою. І вона показала на стежку, що вела ліворуч. Вони ще трохи посперечалися і врешті вирішили іти кожна своєю дорогою. Та незабаром матері зустрілися знову. Виявляється, вони йшли назустріч одна одній по круговій дорозі. Не знаю, що тепер і думати, тремтячим голосом призналася Олена мати. Облуда якась, чаклунство. Здається, ви маєте рацію. Згодилася Сергійкова мати. Що ж нам тепер робити? Зненацька їй здалося, ніби позад неї хтось тихо проказав Ідіть, звідки ля прийшли. Сергійкова мати здригнулася з несподіванки і швидко озирнулася. Проте нікого не побачила. Одні лише кущі непорушно стояли перед нею, а за ними ліс. Ви нічого не чули? Уривчастим голосом запитала вона олену маму. Нічого, ой, гляньте но ну сюди. За кілька кроків від них височів могутній дуб з великим дуплом під нижньою гілкою, і в цьому дуплі сидів дивний птах. Кліпаючи круглими очима, він пильно вдивлявся в жінок. Його гострий, мовкий годзьоб то відкривався, то закривався. Складалося враження, ніби птах намірявся щось сказати, проте в останню мить передумував. Пугач. прошепотіла Олена мати. Виходить, ми забралися в лісові нетрі. Я чула, що пугач живе в далині від людей. Пугач хитнув головою, мов би згоджувався зі словами Оленої матері, і зненацька зареготав моторошним голосом. Потому поважно розпростер широкі крила і поплив між деревами. Дощ начебто припинився, проте натомість на землю опустився такий густий туман, що неможливо було розгладіти навіть пальці витягнутої руки. А в цей час Сергійко і Оля стояли на узлісі і не зводили очей з дороги, що вела від станції. Електричка вже давно прибула, а мами все немає, сказала вкрай стривожена Оля. Мабуть, з нею щось трапилося. Не хвилюйся, заспокоював її Сергійко, хоча й сам хвилювався не менше. Що з нею може трапитися? Нічого. Добре тобі так казати, заперечила Оля і раптом схлипнула. Я ж знаю свою маму. Вона в мене така неуважна, така неуважна. З нею, завжди щось трапляється, але й моя мама теж повинна приїхати цією електричкою. Значить, щось трапилося з ними обома, сказала Оля, і з її очей покотилися сльози. Ну, от ще, чого б це я плакав? втішав її Сергійко. «Все буде гаразд. Ти ось що, тепліше вдягнися, і ми підемо їх зустрічати. Оля витерла очі й слухняно попрямувала до спального корпусу, а через якусь хвилину за закрутом дороги затупали моторні копиця, і на узлісся вилетів збуджений бухтик. Його веселі очі палали, мов два вогники. Шерсть на голові розкошлаталась так, що й ріжок не було видно. Ура. вигукнув бухтик, аж виляски пішли узліссям. Отепер ви вже нікуди не поїдете, ви залишитеся з нами. Зненацька Бухтик замовк і пильно подивився Сергійкові в очі. Щось трапилося, егеш? Ти якийсь сьогодні не такий. Трапилося, зітхнув Сергійко. Мами наші кудись поділися. Ха. вигукнув Бухтик. Теж знайшов чого переживати? Ми з Даваною таке втнули. Що? Перепитав Сергійко, ви з Даванею? Та як ви посміли? Вони ж наші мами. Розумієш ти чи ні? Бохтик знітився. Та я що? Це все Даваня придумав? А хто його підмовив на таке? Хто як не ти? Бухтик скоса зиркнув на Сергійка. Я його не підмовляв. Ну, хіба що зовсім трішечки? А він взяв та й сам підмовився. Немає такого слова, підмовився. А чому немає? зацікавлено запитав бухтик. Сергій колише зітхнув. Лихо з цим бухтиком, та й годі. То йому конче треба знати, як їхній лікар Микола Володимирович бореться з хворобами. То розповідай йому, як працює телевізор. Бухтик мріє створити щось подібне у себе в затоні. А тепер пояснюй, чому немає слова, підмовився. Бухтику, не крути хвостом. Я й не кручу, відказав бухтик і озирнувся на свій хвіст. ля ти взяв, що він крутиться. То я просто так сказав у людей так мовиться. А чому саме так мовиться, а чому не інакше? Потім поясню ти краще скажи, що ви зробили з нашими мамами. Нічого такого ми їм не зробили. Лише в ліс заманили, та й годі. Нехай трохи поблукають в ньому. Нехай налякаються як слід, і тоді давання знову наверне їх до станції. Навіщо ви це зробили? Ну як же ти не розумієш? Вони злякаються, сядуть на електричку та й поїдуть собі. А ви тут залишитеся. Ви ж хотіли цього, так? Бухтику, вислухай мене уважно, почав Сергійко. Якщо наші мами зразу ж не знайдуть сюди дорогу, я тебе знати не хочу. Бухтик заціпанів, його очі злякано вдивлялися в Сергійкове обличчя. Он ти який, повільно сказав він. А як же наша дружба? То я просто так, схаменувся Сергійко. Зачекай, я не те хотів сказати. Але Бухтик вже повернувся до нього спиною і щас у лісі. Обидві матері промокли наскрізь. І тепер тремтіли від холоду. Тільки б зустріти людей, вибиваючи зубами частий дріб, казала олена мама хоча б одну людину зустріти». Або вийти на іншу дорогу, підтримувала її Сергійкова мама. Нехай вона буде найгіршою, лише б вивела кудись. А туман, здається, почав розходитися, зауважила через деякий час Олена мама. Бачите, як посвітлішало. Бачу, згодилася Сергійкова мама і раптом вигукнула Дивіться, дорога! І вони на випередки подалися по ній. Незабаром дорога вивела обох мам на широку галявину. По той бік вишукувалося кілька будинків з великими прозорими вікнами. Та це ж наш санаторій. в один голос вигукнули мами. Їм назустріч вже бігли Оля з Сергійком. Матусю, ти приїхала, ще здалеку гукала Оля. Нарешті ти приїхала. Мати пригорнула до себе доньку і заходилася цілувати її так, ніби кілька років не бачила. Коли б ти тільки знала, сказала вона через хвилину, що з нами трапилося по дорозі. Ось, бачиш, Оля з під маминої руки подивилася на Сергійка сяючими очима. Я ж тобі казала, що з моєю мамою завжди щось трапляється, а неподалік від них, за густими ожиновими кущами, зачаївся бухтик. Вони поїдуть, з розпачем шепотів він сам до себе. Тепер вони напевно поїдуть, а я тоді мене все одно що й не буде на світі. З чого все почалося? Трохи не забув, сказав тато і знову схилився над сумкою. Я ж тобі подарунок привіз. І ось на олені й долоні лежить чудернецька пухнаста іграшка. Спочатку Оля подумала, що це Чебурашка, проте в Чебурашки повинні бути великі вуха і великі очі. А в цієї і не розбереш, чи то вуха, чи то ріжки, і очі іграшка мала зовсім інші, і вуста в неї склалися так, начебто вона ось-ось вимовить «Бу-бу!». А на обличчі сяяла така зворушлива усмішка, що Оля не втрималася і міцно притиснула татків подарунок до щоки. Подобається? запитав татко. Ще як. щиро вигукнула Оля. Тепер це буде моя найулюбленіша іграшка. І яка ж ти збираєшся дати їй ім'я? А хіба в неї немає імені? Нема, сказав татко. Вона ще без імені живе. Тоді, е, тоді я назву її бухтиком. М -м -м -м, дивне ім'я, зауважив татко. Але гарне. Що ж? Нехай буде так. Татко ще трохи посидів поруч з донькою, потім поцілував її і піднявся. Ну, видужуй швидше, сказав він і вийшов з лікарняної палати. Більше Оля татка не бачила. Він не повернувся з польоту, а бухтик був його останнім подарунком доньці. Це була наймовчазніша дівчинка в усьому лісовому санаторії. В їдальні вона сиділа навпроти Сергійка, мляво коперсала виделкою, знехотя випивала компот і першою підводилася за столу. Інші дівчатка з таємничим виглядом перешіптувалися між собою, переглядалися, а Оля мовчала. Інші дівчатка з цікавістю позирали на місцеву знаменитість Вітька Капустина. В санаторії вже кожному було відомо. Що в своєму шкільному драмгуртку він грав найголовніші ролі. Від цих поглядів Вітько ставав поважним і гордовитим, мов той індик. Одна лише Оля жодного разу не поглянула на нього, начебто такої славнозвісної людини взагалі не існувало. Отож не дивно, що одного разу Вітько, ображений такою неувагою, сказав Сергійкові Подумаєш, задабака якась. І чому це ти, сірий, просто очей з неї не зводиш? Сергійко відчув, як у нього запалали вуха. Не твоя справа, буркнув він і схилився над тарілкою. А взагалі він і без вьькових натякувань ловив себе на тому, що весь час думає про цю дівчинку з блакитними, сумовитими очима. Жодного разу він не бачив, щоб вона до когось посміхнулася чи сказала щось жартівливе. Навпаки, Оля весь час трималася осторонь від усіх, і очі в неї часто були заплаканими. А чому? Аби хтось знав, як хотілося Сергійкові чимось їй допомогти, чи хоча б втішити. Але як це зробити він не знав. Кілька разів Сергійко намагався заговорити до неї і не насмілювався, бо Оля щоразу проходила повз нього з таким виглядом, ніби це був не Сергійко Микитюк. Учень п'ятого класу і чемпіон школи з плавання, а так, якесь порожнє місце. Не було й дня, щоб Сергійко годину, а то й дві не просиджував на лавці, що стояла навпроти вікон оленої палати, проте дівчинка і на те не звертала ніякої уваги. Врешті Сергійко зважився на останній відчайдушний крок він вирішив написати записку Олю, не треба так сумувати, мовилося в ній. Адже навколо стільки друзів, котрі кожної хвилини готові прийти тобі на допомогу, і підписав той, хто сидить навпроти. Записку цю він нишком поклав до кишені оленої курточки, що разом з іншими висіла в роздягальні. На обід Сергійко прийшов чи не найпершим довго їв борщ, потім друге, ще довше пив компот, і все спостерігав за дверима, в яких мала от-от з'явитися Оля. Він навіть не завважив, як Вітько Капустін підсипав до його компоту дрібку солі. Сергійко чекав відповіді, та відповіді він так і не дочекався Оля на обід не прийшла. Не з'явилася вона і на вечерю. Давно на душі у Сергійка не було так тяжко, як того дня, навіть безжурний Вітько Капустін, і той запідозрив щось недобре. Що з тобою? запитав він винуватим голосом. Образився на мене. Еге ж? Чому це я маю на тебе ображатися? Бо я тобі в компот солі підсипав. Солі? здивувався Сергійко. Він і не помітив, що компот був підсоленим. Відько трохи подумав і запропонував Можеш, і мені насипати, можеш цілу столову ложку сипонути. Не хочу. Та від Відька відступитися було не так легко. «Сірий!» Ти не хочеш прийти сьогодні увечері на заняття нашого драмгуртка? запитав він. Сьогодні ми обиратимемо старосту. Не хочу, відрізав Сергійко. Відчепись. Вітько нарешті образився і відчепився, а Сергійко усівся на підвіконня в коридорі і почав нишком спостерігати за дверима тієї палати, де мешкала Оля з подругами. Кілька разів повз нього квапливо проходила тьотя Клава. І щоразу вона зникала за дверима ізолятора, котрий знаходився одразу за оленою палатою. А потім до ізолятора зайшов їхній лікар Микола Володимирович. Він завжди любив порозмовляти, посміятися, а тут лише михцем поглянув у бік Сергійка і відвернувся. Одразу було видно, що Микола Володимировича щось непокоїло. Проте Сергійко менш за все звертав увагу на ізолятор. Його цікавили лише двері оленої палати. Але як на зло, звідтіля ніхто не виходив. Тоді він перебрався на двір і зайняв своє звичне місце на лавці. ВРЯТУвати людину. Олю довелося тимчасово перевести до ізолятора. Вона навіть не звертала уваги, що діється навколо неї. Відсутнім поглядом дивилася на всіх і мовчала, лише міцно стискувала в руках останню татову іграшку, і цей її стан тривожив лікарів чи не найбільше. Олю, можеш покласти іграшку на свою тумбочку, запропонував Микола Володимирович. Нікуди вона не подінеться. У відповідь Оля лише похитала головою. Напевно, вона дуже дорожила цією іграшкою, коли Ніна хвильку не хотіла розлучатися з нею. Микола Володимирович погладив м'яку мордочку іграшки і зауважив Ніколи що такої не бачив, як її звати. Бухтиком, відповіла Оля, і її очі потеплішали. Микола Володимирович відійшов до вікна. На лавці перед спальним корпусом сидів Сергійко Микитюк з шостої палати, той самий, що годину тому зустрівся в коридорі. Сергійко не відривав погляду від вікна тієї палати, в котрій ще вчора мешкала Оля. Так, хвороба дівчинки тривожила не лише лікаря. На землю вже спадали сутінки, а Олі все ще не було видно ніде. І тоді Сергійко додумався ось до чого. Перед вікнами спалень височів розлогий клен, і коли на нього вилізти, то можна побачити, що діється в оленій палаті. Звісно, підглядати завжди соромно, проте іншого виходу Сергійко просто не бачив. За столом, тісно притиснувшись одна до одної, сиділо кілька дівчаток. Вони про щось тихо розмовляли. Обличчя в них були стривожені. Олі між ними не було. Куди вона могла щезнути? Подумав Сергійко, невже її повезло додому, але коли. Він збирався вже злізти на землю, проте зовсім випадково поглянув на сусіднє вікно і прикипів до гілки. Боком до нього сиділа тьотя Клава. Її обличчя завжди строге, цього разу мало такий вигляд, ніби вона от-от збирається заплакати. В протилежному кутку ізолятора стояв Микола Володимирович. І спішно готував шприц для уколу, а в ліжку під самим вікном лежала Оля. Її повіки були заплющені. Дівчинка дихала так уривчасто й часто, ніби їй не вистачало повітря. Сергійко повільно сповз з дерева і знову опустився на лавку. Ось воно що. Виявляється, Олі зле, дуже, дуже зле. Від клубу до спалень долинав бадьорий сміх і музика, весело переморгувалися над головою перші зірки, десь далеко, начебто в іншій країні, пролунав життєрадісний голос електрички, а поруч всього за кілька кроків мучиться найкраща дівчинка в світі, і як їй допомогти, невідомо. Будь ласка, трохи посунься, зненацька почувся над Сергійком чийсь втомлений голос. Поруч сів санаторний лікар Микола Володимирович. Кілька хвилин він мовчки дивився на місяць, що повільно піднімався над лісом, на вікна санаторію, за якими вже загоралися вогники. Врешті перевів погляд на Сергійка і запитав: Ти давно знаєш Олю? Ні, чесно визнав Сергійко. А що з нею? От про це я з тобою і хотів би поговорити. Давай но ну, разом їй допомагати. Я, здається, дещо вже придумав. В палату Сергійко влетів за кілька хвилин до відбою. І де це тебе носить? одразу ж напосівся на товариша Відько Капустін, і тут же, не чекаючи відповіді, врочисто повідомив, що його майже одноголосно обрали старостою драматичного гуртка. При голосуванні утримався лише Васько Миколаєнко, що з 12-ї палати. Не інакше самому закортіло стати старостою, а ще вони вирішили поставити казку, яку колись написав Олександр Сергійович Пушкін. Називається вона казка про попа і про найма та його балду. Я, мабуть, візьму собі роль найма та балди, сказав Вітько, а Васько виконуватиме роль попа. І Вітько аж заходився від сміху. Знаю, що робить балда з попом наприкінці казки? Знаю. Неохоче відповів Сергійко. Ні, ти скажи, настоював на своєму Відько. Ну, дає йому три щеглі. Та да ще яких? сказав Відько і знову розсміявся. Ох, і потанцює у мене цей Васько. А ти чим займався сьогодні? Слухай но, вітю, повільно почав Сергійко. Потрібно врятувати одну людину. Врятувати? перепитав Відько. Звичайно. А яку людину? Чудову людину, пояснив Сергійко. Подумав і твердо додав Найкращу в світі! Опівночі він прокинувся. Кілька хвилин полежав з розплющеними очима, потім зіскочив з ліжка і підбіг до вікна. В ізоляторі все ще горіло світло. На фіранці проглядала згорблена тінь Миколи Володимировича. Отже, Олі не полегшало. Шурхіт за вікном. Сергій кочемно привітався і сів на стілець. Потім показав на іграшку, яку Оля тримала в руках, і сказав вона дуже схожа на бухтика. Та це ж і є бухтик, здивувалася Оля. Дуже схожа, повторив хлопчик. Схожа, як дві краплини води. Хіба що справжній бухтик куди більший. Очі у Олі стали круглими від подиву. Вона навіть підвелася на ліжку. Справжній, а хіба він існує? Ще як існує, відповів Сергійко, тільки про нього мало хто знає. А ти знаєш? запитала Оля. Звичайно, ми з ним можна сказати, друзі. Оля знову заплющила очі. Сергійкові навіть здалося, що вона заснула. Розкажи щось про нього. Нарешті тихо озвалася дівчинка. Гаразд, е, тільки я почну з самого початку. Невідомо, що творилося в інших місцях, а от над лісовим санаторієм дощі йшли вже третій день підряд. Вони йшли та йшли, неквапливі, одноманітні і такі нудні, що, мабуть, самі собі давно обридли. Вітько Капустін десь роздобув дзеркало. І тепер старанно прилаштовував його на стіні. Тобі допомогти? запитав Сергійко. Книжка, яку він щойно приніс з бібліотеки, виявилася такою ж скучною, як і цей дощ за вікном. Не треба, відказав Відько. Тут і одному нічого робити. Зараз я його трохи підрівняю, і готово. Навіщо воно тобі? Побачиш, з загадковим голосом відповів Відько. Сергійко відклав книжку і підійшов до вікна. Лісовий санаторій був збудований зовсім недавно, навіть запах дерева та фарби не вивітрився ще як слід. Стояв цей санаторій у чудовому місці неподалік від тихої річки, в неходженій лісовій гущавині. Тут можна сказати з роду віку не ступала ще людська нога якщо, звичайно, не брати до уваги мисливців, грибників та будівельників. І хто ж, як не вони, хлопці новосели, повинні першими дізнатися, яка риба водиться в тутешній річці і які звірі блукають в навколишніх лісах. Та одразу ж по приїзді погода зіпсувалася дощ, вітер, калюжі, і тепер, хочеться того чи ні, доводиться сидіти в надокучливій кімнаті. Сергійко зітхнув так тяжко, що розбудив муху, яка до того мирно дрімала на шипці. Муха ліниво злетіла у повітря, трохи позищала над Сергійком і всілася йому на ніс. Напевне, з просоння їй здалося, ніби кращого місця для відпочинку в цій кімнаті немає. Сергійко зморщив ніс від лоскоту і здмухнув її з носа. Проте здихатися від мухи було не так просто через якусь хвилину вона знову задзищала над носом. Отже причепа. Обурився Сергійко і змахнув рукою. Муха швидко злетіла в повітря і тут же всілася йому на вухо. Зопало Сергій колясно по ньому з такою силою, що аж у голові загуло. Ну, постривай же, розлютився він. А муха, мов би нічого й не трапилося, вже сиділа на стриженій потилиці Відька Капустіна. Сиділа на хаба і спокійнісінько вмивалася. Сергійко зірвав збильця рушника і наказав товаришеві Вітю, не рухайся, я ж її зараз. Проте Вітько квапливо замотав головою, бо кому ж хочеться ні за що, ні про що отримати по шиї. Залиш мене в спокою з тією мухою, сказав він, хіба не бачиш, що мені ніколи? Вітько був зайнятий надзвичайно серйозною справою. Він сидів перед дзеркалом і корчив собі гримаси. Ти краще подивися, який зараз у мене на обличчі буде вигляд, сказав він. Тоді роззявив рота і розплющив очі так, мовби навмисне усівся на їжака. Ну, як, схожу я на перелякану людину, чи ні? Схожий, визнав Сергійко. «Тож бо й воно, сказав Вітько. Ми, актори, повинні зображувати все на світі. Після цього він витяг губи у курячу гуску і випнув груди. А тепер який у мене вигляд? Сергійко уважно подивився на товариша. Пришолепуватий, вирішив він. Сам ти пришелепуватий, образився Вітько. Коли хочеш знати, це був войовничий вигляд. А зараз я тобі покажу, який вигляд має горда людина. В цю хвилину за дверима прочовгали важкі кроки і почувся буркітливий голос няні тьоті Клави. Всім приймати вітаміни, та не спробуйте тільки обманювати. Сама перевірю. В тому, що тьотя Клава це зробить, в санаторії ніхто не сумнівався. Вчора, наприклад, вона перевіряла, як приймає вітаміни 12-та палата, та сама, де проживав Васько Миколаєнко. Суперник Вітька по драмгуртку. гуртку. І Васькові дісталося так, що він ладен був проковтнути потрійну порцію. Тому Сергійко, хоча й неохоче, все ж простягнув руку до тумбочки, в котрій зберігалися вітаміни. Відько Капустін, не відриваючи погляду від дзеркала, теж узяв таблетку, проте ковтати її не став. Гордим людям воно ні до чого, сказав він і пожбурив таблетку в квартирку. Сергійко завагався все ж таки Вітько Неправий. Коли на те пішло, вони приїхали сюди не тільки відпочивати, вони приїхали ще й лікуватися. Та з іншого боку, він обережно лизнув таблетку. Зовні вона була нічого собі, ковтати можна, але всередині, як він пересвідчився, таблетка була такою гіркою, що навіть гірчиця, та, що на столах у їдальні, здавалася солодшою. І чому це всі вітаміни такі несмачні всередині? А може, воно і на краще, що несмачні, бо Сергійко твердо вирішив стати лікарем. Тож йому буде робота він створить такі таблетки, що від них дітей і за вуха не відтягнеш. А поки що, мабуть, нічого не трапиться, коли хоч один день обійтися без них. І Сергійкова таблетка також щезла за вікном. В палаті швидко сутеніло. В лісовому санаторії один за одним спалахували вогні у вікнах. В тому крилі, де оселилася дівчатка, почувся дружній сміх. Бач, весело їм! заздрісно подумав Сергійко і підійшов до вимикача. Вітькові, видно, теж обридло сидіти перед зеркалом і корчити всілякі пики. Він потягнувся і запропонував: Підемо на телевізор. Не хочеться! Відказав Сергійко, нічого путнього сьогодні немає. Я програму дивився. Тоді зіграємо в морський бій? Давай. Жорстока битва вже завершувалася, коли за вікном почувся якийсь обережний шурхіт. Відько підняв голову від папірця. Чуєш? запитав він. Хлопці прислухалися. Через якусь мить шурхіт повторився. Тихий. Майже зовсім нечутний, мабуть, кішка, сказав Сергійко і схилився над зошитом. Ось я їй зараз покажу, погрозливо мовив Вітько. Він тільки но потопив ворожий ясмінець і мав войовничий вигляд. Зараз вона в мене дізнається, як відривати від роботи зайнятих людей. Сергійко не відповів він роздумував над своїм ходом. І де той капусний Вітько міг заховати два торпедних катери, чи не в оцьому ось кутку. А-а-а, почулося раптом у нього за спиною. Сергійко швидко оглянувся. Вітько Капустін, здається, збирався накивати п'ятами з кімнати. На його обличчі дуже гарно, навіть не перевершено, відбивався переляк. Там, там! Затинаючись, белькотів він і тицяв пальцем у вікно. Там не кішка, там хтось інший. Сергійко притиснувся обличчям до шибки. Ну, що, роздивився? запитував Відько. Його пальці вже стискували дверну ручку. Нічого ніби немає, відказав Сергійко. Ану, вимкни світло. Клацнув вимикач. І Сергійко побачив якусь дивну мохнату постать. Вона прямувала до річки, з під її ніг розліталися бризки. На мить незрозуміла постать озирнулася, і Сергійко здригнувся. Таким жовтим, над людським світлом, спалахнули її великі круглі очі. Це був бухтик? запитала Оля. Так. Потім я дізнався, що в затоні живе не лише він один, в Затоні? Еге ж, в нього там є сестри і батько, а також всілякі знайомі. До речі, вони в нього і в лісі є, не лише в затоні. І в лісі, повторила Оля за Сергійком. Ти мені і про них розкажеш? Коли тобі цікаво, можу розказати. Звичайно, мені буде цікаво. Мені буде дуже цікаво, сказала Оля, і на її обличчі вперше з'явилася усмішка. Усмішка. Кінець першої частини. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок, ставте пальчики вгору і до зустрічі!